Вітаю, мене звати Віталій Ковач, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо дегустувати шардоне, яке з Австралії. Виробник Мак Петерсон. Взагалі в Австралії, треба говорити відверто, є дві такі візитівні карточки серед сортів винограду. Це шардоне та шираз. Але ми будемо сьогодні говорити про білий виноград. Шардоне, він один із найрозповсюдженіших білих сортів винограду у світі. Причина дуже проста. Не капризний, росте в досить різних кліматичних умовах, і Австралія не виключена цьому. Давайте продегустуємо і зрозуміємо, наскільки він цікавий. Кольорова гамма шардоне. Солом'яний відтінок, тобто допускаємо, що цьому вину мінімум 2 роки. Взагалі шардоне може бути від світло-солом'яного, тобто зеленуватими відтінками, до прям золотистого кольору. Все залежить від того, наскільки він концентрований і чи мав він контакт з дубовою діжкою. Даний взірець важко визначити, чи мав він контакт з дубовою діжкою, тому що навіть якщо він місяць мав контакт, він кольором не дуже буде відрізнятися, а по ароматиці буде суттєво відрізнятися. Зараз почуємо по ароматиці. Думаю, що не мав контакт з дубовою діжкою, тому що присутні досить свіжі аромати. Аромат аличі, причому такої гарно дозрівшої вже. І загалом для шардоне ароматика яблука, вона є абсолютно характерною. Чим з більш прохолодних кліматичних умов він походить, тим, умовно кажучи, це яблуко буде зеленим, наприклад. Якщо от з таких південних частин, як Австралія, то це яблуко буде більш жовтого кольору. Можна було б відмітити сюди і карамболь, як один із фруктових відтінків. Ну і можна було б, напевно, сюди вимкнути жовті квіти, які якраз цвітуть, тому що присутня така солодкуватість, це все відображення клімату. Дуже приємний смак, такий солодкуватий, гарно збалансований. Можливо, хочеться десь трохи більше кислотності, але знову ж таки ми маємо справу не з Францією, там де його є батьківщина в регіоні Бургундія, а саме з Австралією, тобто більше сонця. І ця позиція буде ідеальна для тих, хто полюбляє вино, те, яке не кисле, а щось таке начебто солоденьке, тому що в смаку і в ароматиці оця зрілість, ця стиглість така, вона відображається у всіх своїх форматах, і солодкуватість відповідно. По гастрономії козиний сир з досить високою жирністю. Думаю, що вони гарно мають між собою подружитися. Загалом шардоне – це досить універсальний і сорт винограду з точки зору поєднання. Тобто ми його можемо зустрічати в ігристих винах, і в тихих винах, і в сухих, і напівсухих, чи навіть напівсолодких. Але що стосується гастрономії, то досить величезний спектр, тому що сюди можна спокійно порекомендувати і рибні різні страви, які виготовлені з білої риби. Знаючи цінову категорію цього вина, скажу, що для австралійського це позиція більше, ніж гідна уваги, по тій просто причині, що вона прям ювелірна. Мріяти про щось більше за ці гроші не вартує. І тим паче, якщо ви полюбляєте шардоне з Каліфорнії, там американський, тобто Сполучених Штатів Америки, то він дуже близький по стилістиці своїй. Тобто він достатньо концентрований і має солодкувату ноту. Бажаю вам такого ж солодкуватого життя, як тут аромат в цьому вині.